Ми на Тернопільському театральному майдані. За кілька хвилин 104 курсанти Тернопільського училища з посиленою військовою та фізичною підготовкою дадуть клятву. Клятву курсанта оголошує першокурсник Богдан Бабенко. Бути вірним громадянам України та її народу, бути вимогливим у втраті над собою, стараним на навчання, сумлінним на виконання своїх обов'язків. На вірність Україні, головні слова. Хлопець має таку, скажімо так, місію в житті, щоб він був захисником вітчизни, кожен чоловік. Після складання клятви курсанти виконали показовий бій. Ще коли коні воду п'ють, вже нащадки старих характерників укладають свій парашут. В небо цілить гелікоптер. Першокурсниця Катерина Матвійків розповіла, чому вирішила навчатися у військовому коледжі. Я вирішила навчатися у військовому коледжі, тому що в мене батько військовий, він перебував в зоні АТО, і мені це подобається, бути форму носити, і тому я вирішила вчитися у військовий коледж. 14 жовтня, згідно указу президента, у нас щорічно відзначається День захисника України. Тому вирішено було керівництвом нашого закладу разом з силовими структурами області, з нашою військовою частиною 44-ї артилерійської бригади. Сьогодні ми зібралися і урочисто склали клятву курсантами першого курсу. Діана Ярошенко, Марта Журавель. Новини на Суспільному. Тернопіль.